вітання на ІСТВ «Час новин». Головні факти на першу половину дня. На Донбасі загинув військовий, двоє армійців зазнали поранень, ще один травмований. Терористичні війська гатили в українських військових з танків та артилерійських систем. Штаб нарахував 16 обстрілів за неділю. Найбільші калібри – 122 міліметри – це артилерійські установки, а також танки бойовики застосували на Маріупольському напрямку в районі Водяного. Під мінометним вогнем опинилися в околиці Попасної, Золотого 4 та Південного. Вогнем у відповідь армійцям вдалося знищити двох бойовиків. Обстановка напряженная, то есть каждый день обстрелы, то есть прострелы, снайпера работают, стреляют с миномета 82-х, 120-х, стреляют с РПГ, то есть все по-разному. Бывает пару дней затишье, но они, как и мы, они готовятся, то есть мы работаем, они готовятся, готовят провокации в нашу сторону. Російський пропагандист Дмитро Кисельов анонсує телеміст з українськими ведучими одного з телеканалів. «Надо поговорить» – така назва пропагандистського проєкту, який має відбутися 12 липня. Кисельов навіть порівняв подію з першим телемостом між Радянським Союзом і США. У відповідь українські активісти на сьогодні під будівлею телеканалу «Ньюзван», який збирається взяти участь у телемосту, організовують акцію протесту. Уже є реакція політиків. У партії «Голос» переконані, з країною-агресором треба розмовляти не з допомогою телемостів, а мовою санкцій. В «Європейській солідарності» вважають це викликом усій інформаційній безпеці країни. Прем'єр Володимир Гройсман закликав українських журналістів не грати на руку ворогу. І вже є реакція СБУ, її керівник Іван Баканов скликає засідання РНБО, де запропонує запровадити санкції юридичним особам, які мовлять під логотипами 112 Україна та Ньюзван. Також він звернувся до Нацради з питань телебачення з пропозицією попередити телеканали про можливі санкції. Нагадаю, в Україні законодавчо заборонена трансляція російських телеканалів. Президент України у зв'язку з російським телемостом звернувся до українців. Треба поговорити? Згоден. Давайте поговоримо. Спочатку, дорогі українці, з вами. Ви розумні люди і повинні на мить відключити емоції і трішки включити голови. Анонсований телеміст – це просто дешевий, але небезпечний піар-хід перед виборами, мета якого знову поділити нас з вами, всіх українців, на два табори. Саміт Україна-ЄС відбудеться сьогодні в Києві. Розпочнеться о 14-й. З боку ЄС участь візьмуть президент Європейської ради Дональд Туск та очільник Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Українську сторону очолить президент Володимир Зеленський. Говоритимуть про розвиток двосторонніх відносин та розглядатимуть подальші кроки в реалізації угоди про асоціацію. Серед тем також Донбас, виконання мінських домовленостей та ситуація в Азовському морі. Також лідери розглянуть прогрес України у виконанні порядку денного реформ, особливо у сфері боротьби з корупцією. Це вже 21-й саміт Україна-ЄС. Попередній пройшов торік 9 липня у Брюсселі. І вже цього четверга парламент розгляне проєкт нового виборчого кодексу. До цього закликав депутатів спікер Андрій Парубій і просив, попри роботу в округах перед парламентськими виборами, усіх народних обранців з'явитися у залі засідань і почати розгляд документа. Яким буде цей тиждень, розкаже Василь Софіянюк. Вітаю, патре. Скажімо так, крайній тиждень для парламенту 8-го скликання обіцяє бути доволі таки насиченим і, ймовірно, що плідним. Принаймні, спікер доволі оптимістично налаштований, що у четвер народні обранці зберуться тут в залі під куполом і ухвалять і виборчий кодекс, а також проведуть і позачергову сесію. Про все це він говорив сьогодні, відкриваючи Погоджувальну раду. Насамперед, за словами Андрія Парубія, потрібно проголосувати всі правки до виборчого кодексу і ухвалити цей важливий законопроект, за яким обиратимуть вже українці на наступних і президентських, і місцевих виборах, а також на вимогу фракцій у перерві, тобто між 2-ю і 16-ю годинами, провести позачергову сесію, на якій, ймовірно, і розглянути і кадрові ініціативи нового президента, зокрема, і щодо призначення нового міністра закордонних справ. Решту ж часу під час Погоджувальної ради народні обранці приділили ймовірній ситуації із телемостом із Росією. Про це говорив і спікер, і керівники всіх фракцій. Андрій Парубій звернувся до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, а також до Служби безпеки України, аби ті негайно відреагували на ситуацію з ймовірним проведенням 12 липня телемосту із російським каналом. Ось, що ще говорив спікер, пропоную вам послухати. Вони вбивали і вбивають українців. Вони вбили 13 тисяч українців, а сьогодні хочуть про це поговорити.
Реакція держави на цю пряму спробу інформаційного прориву ворога має бути жорсткою настільки, щоб надалі у будь-кого і будь-коли не виникала навіть думка про можливість подібних дій. Обурилися цією ситуацією майже всі фракції, окрім хіба що опозиційного блоку. Так, у блоці Петра Порошенка і Народному фронті ситуація з ймовірним телемостом вважають з країни-окупанта просто неприпустима. Вони запросили до Верховної Ради і керівництва Національної Ради з питань телебачення і радіомовлення, а ще також попросили, аби антимонопольний комітет розглянув питання купівлі кількох інформаційних каналів в Україні, як все це відбувалося. Ну, а керівник профільного комітету Вікторія Сюмар сказала, що навіть зараз законодавство дає всі можливості не допустити такої інформаційної своєрідної бомби у вигляді телемосту. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення відповідно до закону про вибори просто може зупинити трансляцію на території України каналів, які, до речі, з Росії і які давним під санкціями, наголосила керівник комітету. Пропоную її послухати. Цей телеканал сьогодні внесений до списку заборонених в Україні телеканалів. І його не можна не просто транслювати, але і ретранслювати, що підпадає під даний телеміст. Тому всіх підстав достатньо для того, щоб якомога швидше зібратися і розглянути питання про монополізацію українського інформаційного телеефіру в гібридний спосіб через російські гроші паном Медведчуком. У фракції «Батьківщина» вважають, що ймовірний телеміст спокійно можна відвернути. Для цього є всі законодавчі підстави. Так, Юлія Тимошенко сказала, це питання цілком може регулювати Рада національної безпеки України, а також Нацрада з питань телебачення та радіомовлення. Власне, до цих двох органів варто і звернутися парламентарям, переконана Тимошенко. Удар, який зараз готується нанести інформаційно, відвернути можливо. І зараз нам треба не заламувати руки, а дуже чітко зрозуміти, де рішення. Рішення знаходиться сьогодні в Раді нацбезпеки і оборони, яка, слава Богу, повністю контролюється новим президентом. Ось такі плани на тиждень у народних обранців і такі емоції вирували на Погоджувальній раді. Додам також, що о 14-й годині в цій самій залі, де Погоджувальна рада, спікер Андрій Парубій, а також керівники профільних комітетів, які готували виборчий кодекс, закликають депутатів прийти і ще більш детальніше обговорити всі правки і пропозиції, аби всі слуги народу були в курсі, власне, що вони будуть голосувати у цей четвер. Петре. З нами був Василь Сефенюк. Дякую. Повторного жеребкування не буде, а відтак загрози зриву виборів немає. Верховний суд задовольнив апеляцію Центральної виборчої комісії, скасувавши пережеребкування партій. Повторно кинути жереб, нагадаю, ЦВК за позовом аграрної партії зобов'язав 6-й апеляційний адміністративний суд. Це сталося після того, як партію «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі внесли в бюлетень під останнім 22-м номером уже після жеребкування. На момент цього рішення суду надрукували вже понад 5 мільйонів бюлетенів, тож пережеребкування та передрук бюлетенів могли зірвати вибори. Ціною свого здоров'я, а то й життя, вони захищають морські кордони нашої держави в Україні, відзначили День військово-морських сил. За ці 5 років з початку агресії Росії, коли більшість флоту забрав агресор, військово-морські сили знову відновили свою потужність і на Чорному, і на Азовському морях. За допомогою внутрішніх замовлень та підтримки партнерів, кількість кораблів почала збільшуватись, як і покращуватися професійність особового складу. Свято відзначали якраз у час військових навчань «Сібриз-2019» про міжнародну співпрацю з партнерами НАТО. Далі Есмінець «Карні» – основна одиниця американського флоту та НАТО. За останній рік він уже вп'яте заходить у Чорноморську акваторію. І це знак підтримки України з боку Сполучених Штатів. Корабель обладнаний ракетами «Асрок» і «Стандарт-2», протикорабельною установкою «Гарпун», зенітною та артилерійською зброєю. Тут можуть бути завантажені ракети на ураження та перехоплення типу «Тамагавк». Система сканування на 360 градусів. Ми можемо бачити об'єкти на відстані 220 миль. Нині на кораблі несуть службу 300 моряків, з них 60 – жінки. Раніше я працювала у японській береговій охороні, однак мені завжди хотілося служити в Чорному і Середземному морях. Я прийшла на службу в лютому і тепер вже служу тут 5-й місяць. У обов'язки входить інтеграція всіх бойових систем на кораблі.
Це верхня палуба, звідки відбувається керування кораблем. Тут ми спостерігаємо за безпекою навігації. Радари, GPS. Тут завжди є 5-6 військових, серед яких двоє офіцерів, які мають право ухвалювати рішення. Коли Карні заходив до Чорного моря, щоб взяти участь у військово-морських навчаннях «Сібриз», за ним стежив корабель російського флоту «Сметливий». І це не перша витівка агресора. Напередодні північно-східний сусід заблокував один із квадратів акваторії, де мали відбуватися міжнародні маневри. Ми не хочемо дратувати нашого східного сусіда. Ми не хочемо втручатися в їхні справи. Нехай краще займуться своїми справами. У них проблем хватає. В їхній державі. Часті візити американських фрегатів до кризового Чорного моря – це тверда підтримка української територіальної цілісності та суверенітету, запевняє посол США в Україні. Також ми не забуваємо про військовополонених, які завжди нагадуватимуть про небезпеку, яка чатує на морі. Сполучені Штати ще раз наполегливо закликають Росію негайно звільнити моряків, українські судна і поважати суверенітет та територіальну цілісність України. Український уряд уперше звернувся з запитом до США з приводу придбання військового обладнання за спецпрограмою тамтешнього уряду. Наша спільна мета – це сильні, оснащені сучасними кораблями, озброєнням і технікою військово-морські сили України. На цьому шляху ми відчуваємо вагому підтримку з боку наших міжнародних друзів і партнерів. А невдовзі вітчизняний флот поповниться двома патрульними кораблями типу «Айленд», які американський уряд передав Україні безкоштовно. Назар Бурхан, Вадим Мірза, «Факти», ICTV. Масштабна повінь триває в Іркутській області Росії. Нагадаю, наприкінці минулого місяця через зливи з берегів вийшли кілька приток Ангари. Прорвало захисну дамбу. За останніми даними, через повінь загинули щонайменше 22 людини. 30 людей, яких вважали зниклими, безвісти, знайшли живими. Ще 11 досі шукають. Повінь, яку називають однією з найбільших в історії регіону, залила понад сотню населених пунктів, зруйнувавши 3,5 тисячі будинків. Загалом тим чи іншим чином від негоди постраждали 33 тисячі людей. Понад тисяча були евакуйовані. Ну а Закарпаттям пронісся потужний буревій та злива з градом. Найбільше постраждали Ужгородські, Іршавські та Берегівські райони. Травмовано двох жінок із села Сюрте. Вони в лікарні. В однієї відкритий перелом руки, в іншої шматком шиферу розірвана голова. Постраждалі опинилися в епіцентрі буревію. Циклон пройшов на Закарпатті і сусідньої Словаччини. За лічені хвилини сильний вітер пошкодив дахи майже сотні будинків, сільради, двох дитсадків та школи. Десятки дерев виривані з корінням. У селі Сюрте буревій повалив навіть бетон. Тонні електричні стовпи, потрощив паркани, побиті вікна, увесь врожай овочів та фруктів знищено. Постраждалі кажуть, такого лиха тут ще не було. Без електрики 26 населених пунктів працюють аварійні бригади. То я ще таки не бачила до 66 років свої. Вітер такий був великий, що все попіднімало, все кришився. Вітер такий був. Град був мало, але вітер був страшний. Це дерево прилетіло туди і перебив забор. От сусіду, от туди будуть. Через дорогу? Через дорогу, так. Да. А наші першитки в Шанчу. Протікає дах, тріскають і розсипаються стіни. Один туалет на весь будинок без води, каналізації та опалення. Вже чверть століття мешканці відомчих будинків у селі Битків на Прикарпатті живуть в офіційно визнаних аварійними будинках. Їм немає куди йти, і люди залишилися сам на сам з бідою. Там на дивані спить бабуся з цим от, з вуйком. Там діти, сестра з чоловіком. Ну, хто де розміщається, хто там не влазить, на підлогу лягає. На 30 квадратних метрах мешкає три покоління. Четверо дорослих і двоє дітей. Окрім стін, тут немає жодних умов, каже Світлана. Туалет на дворі – один на весь будинок. Живуть без опалення, води та каналізації. Гріємо на плитці воду, миємо так по черзі, кожну дитину і самі. Ну, там бабуся, я чи чоловік, ну, вже, ну, всі сидимо там, а хтось один миється з дорослих. Так по одному. Воду виливаємо сюди і звідси несемо на двір. Оселям 100 років. Їх зводили ще за Польщі. Півстоліття тому сюди поселили людей, які працювали на нафтовому промислі. У цьому будинку мешкали 8 родин. Залишилися тільки 4. Решта втекли з руїн. Хтось до родичів, хтось орендує чи купив своє житло. Ну, покажу вам сусідську квартиру, які люди вступилися, бо не мають де жити. І вони так само ще за нього платять. Ці споруди визнали аварійними ще у 90-х роках. Мешканців поступово виселяли. Взамін давали квартири в райцентрі «Надвірна». Тут 3 на 3, а там 3 на 4.
21 метр всього. Пані Юстину з чотирма дітьми вже раз переселили. Замість квартири переїхала до сусіднього бараку. Пенсіонерка живе на другому поверсі. Над нею дірявий дах. Наскрізь прогнила стеля і навіть підлога. У жахливих умовах живемо. От бачите, які в нас, от там вода протікає, дощ падає, там капає вода. Там трісло, теж бо будинок розділився на дві частини. Врятувати власними силами дерев'яний будинок, який від старості розсипається на очах, люди не можуть. 5 років обіцяли розв'язати проблеми, збирали необхідні документи. Відтоді квартплату не платять, але за будинками ніхто не дивиться. Балкони повалилися, поломилися, шифер сунеться, падає все на голову. В зимі падає шифер, так, знаєте, сунеться разом з снігом. І переживаю, бо впаде дитину, мені вб'є. Ми не можемо нічого тут робити. Він є аварійний, він давно списаний, давно. У Биткові залишилося 20 подібних розвалищ. У них живе понад 230 людей. Сюди не може потрапити ні швидка, ні пожежна. Доїзду немає. Нафтовики дорогу підсипають лише, коли їдуть на Свердловину. Востаннє це було 2 роки тому. Людям доводиться щоразу йти пішки 1,5 кілометра. У мене мама 70. Один рік попробуйте і нести сумки. Таких є багато людей. Є діти. То нереально, неможливо. Люди добрі, ні жити. Це просто у нас існування тут. В «Укрнафті» ще 5 років тому підрахували, аби всіх переселити, треба 20 мільйонів гривень. Людям запропонували переїхати до реконструйованого гуртожитку. Це мали бути 18 однокімнатних і 12 двокімнатних квартир з окремим санвузлом, ванною і кухнею. Вартість проекту 7 мільйонів гривень, але більшість відмовилася. Одні кажуть, що ми живемо тут, будемо доживати свого віку, а інші кажуть, а ви дайте нам квартири, де ми вам скажемо, а інші кажуть, а ви заплатіть нам компенсацію, а ми собі самі квартири купимо. Ну, ми ж не благодійна організація. Тим часом у Биткові та довколишніх селах не припиняють викачувати нафту. Цьогоріч її добувають на 6% більше. Та от про людей, які віддали промислу роки життя, тут, схоже, забули. Ірина Тимчишина, Олександр Макушак. Факти. ICTV. Уже за 7 років держава зовсім інакше виховуватиме безбатченків. Ніяких дитячих будинків, бо там ламають життя дітей, а деякі факти поводження з вихованцями взагалі вражають уяву. Це реальні факти знущання. І на це бюджет щороку витрачає 8 мільярдів гривень. Отже, за 7 років будинки мають зникнути і буде, як у всьому світі. Замість них мають з'явитися малі будинки сімейного типу чи патронатні сім'ї. Реформу втілюють поступово. Наприклад, наступного року перестануть приймати у сиротинці немовлят. Однак усі зміни намагаються загальмувати. Про те, як змінюють систему і хто заважає це робити, розкаже Ольга Читайло. Цей балкон – єдине місце для прогулянки вихованців інтернату номер 2 у Верхньодніпровську. На вулицю дітей з інвалідністю не випускають. Вдягають аби як, коли до закладу навідалися представники омбудсмена, один хлопчик на 30-градусній спеці сидів у теплому светрі. До рукава, до якого прив'язані довгі такі паски. Тобто дитину зв'язували, що фактично є тортурами, але вихователям так легше за хворими доглядати. Люди працюють по 20-30 років. Вони звикли, що вони все час кожного дня так до них відносились. Так звикли у більшості із понад 700 українських інтернатів, каже волонтер Ліна Дешвар. У дитбудинках вона виросла. Мені могли сказати, типу, ти наказаний, на ужин не йдеш. Там їсти неможливо було. Ти перегортаєш отак кашу, вона навіть не падає. Інтернатів Україна планує позбутися за 7 років. Натомість залишаться сімейні будинки і патронатні сім'ї. Лише важкохворі діти будуть під опікою держави. Житимуть у закладах на 10 вихованців. І додаткових коштів на це не треба, та система почала пручатися. Якщо взяти депутатів обласної ради та місцевих рад, які взагалі впливають на ці всі речі, то вони досить зацікавлені в тому, щоб інтернати вони були збережені. А все тому, що на утримання дитбудинків виділяють великі кошти. Батьків дітей з інтернатів виводили на протести, активістам, які опікуються реформою, погрожували, та вони не здаються. Це кімната наших дітей. Вирішують між собою, як їм краще ділити простір, хто буде спати знизу, хто спатиме зверху, як у сім'ї. Ось у цьому центрі під Києвом допомагають оговтатися від психологічної травми після життя у складних сім'ях чи сиротинцях. У кожного свій вихователь, затишна кімната. Діти не пристосовані до життя, їх вчать себе обслуговувати, готувати, прибирати. Щоб показати, як це відбувається, нас везуть на острів. Трохи страшно. Ні, нормально. Там діти допомагають дорослим організовувати літній табір відпочинку. Ми їм готуємо салат, подливо ми любимо, со сметаною.
і макарони. У поєднанні з консультаціями психолога такі методи дають результат. Почала там контролювати свої емоції. У мене нема обід на всяких людей з минулого. Дітей не доведеться рятувати, якщо реформа запрацює. Цим пощастило. Встаємо скільки хочемо, ми нам свободно розрішають, немає ніякого такого строгого режиму. Їх дев'ятеро, один одного вважають рідними, старші допомагають виховувати менших. Три, чотири, п'ять. Ну, ми знаємо, що мама всіх нас любить, одинаково. Однаково. Мати Ірина Федоряк разом із чоловіком відкрила дитячий будинок сімейного типу, одна із перших в Україні, ще 20 років тому. Держава допомогла з оселею. Купили будинок, реконструювали ми повністю його. Допомагає дітям тепер і колишня вихованка інтернату Ліна. Навчає долати страхи і бар'єри. Сьогодні дівчина на протезі дає урок танців, завдяки яким хлопчик, що не чує з народження, сприйняв ритм музики. Микола Зосенко, Георгій Жиліч, Сергій Семенченко. Факти ICTV. Батьківщина гетьмана Богдана Хмельницького Суботів на три дні стала столицею нескореної нації. Там пройшов фестиваль «Холодний Яр». Туристи з'їхалися звідусіль. Тут були зустрічі з відомими письменниками, істориками та бійцями операції об'єднаних сил. Енергією легендарного краю надихалася Ірина Цимбал. У п'яти на холодноярських просторах пройшов фестиваль нескореної нації. 4 роки патріотів-однодумців приймала Грушківка. Нині естафета перейшла до легендарного Суботова. Денис Зубов тут не вперше. Приїхав з родиною, друзями і улюбленою вівчаркою. Тут є національна ідея, той патріотизм, той дух. Можна побачити таких талановитих людей, письменників. Звісно, музикантів. По 5 годин щодня на гутірковій галявині спілкування з цікавими людьми. Поряд – ярмарок майстрів, тир, релакс-галявина для бійців, виставка Інституту національної пам'яті, різноманітні майстер-класи. Ми робимо з тобою зараз отвір. Але не до кінця. Раз. Волонтер Олексій Святенко привіз на фестиваль частину свого музею. Це експонати і зона проведення АТО. Від початку російсько-української війни чоловік більш як 100 разів возив нашим бійцям різноманітну допомогу. Вони йому передавали речі для музею. Кожна річ майже, яка є в музеї, за нею є історія, за нею є життя. Починаючи з Донецького аеропорту, знак прострілений, закінчує от розрузочкою мого друга Ігоря, який зараз в Німеччині в госпіталі перебуває. От на таких людей і тримається Україна. Чимало відвідувачів фестивалю – учасники російсько-української війни. Окопи на передовій змінили на намети і тишу Холодного Яру, де нарешті можуть розслабитись. Що будеш робити, дівчино й кобила, на Україні? Він їздить по передовій з тою гармошкою і постійно то до нас заїде, то до других хлопців. І постійно по передовій, по першій лінії ця гармошка нас веселяла. Холодний Яр – особливе місце для українських бійців. Для них тут своєрідна реабілітація. Сюди їдуть з усіх куточків України, щоб поспілкуватися і відпочити душею. Так нам тяжело зустрічатися, так як у кожного сім'я, робота, після війни, там, діти. Ми тут віддихаємо душою. Тобто зустрічаєш таких людей, що ти їх бачив раз-два там на війні, десь в місті в одному бою були. На святі пропагують відпочинок без алкоголю. Цьогоріч встановили пакети для роздільного збору сміття і відмовляються від пластику. Як бачите, посуд і картонний, і паперовий. Це маленький, але крок до того майбутнього, коли Україна повністю, принаймні, буде намагатися відмовитися від пластику. Середньостатистичний мешканець Німеччини за рік використовує там близько 40 пластикових пакетів. Кожен українець, на жаль, близько 500. Зазвичай фестиваль збирає кілька тисяч туристів. Після них залишаються гори на потребу. Тож гості підтримують відмову від пластику. Тут буде набагато менше тих відходів, які от погано перегнивають, які не можна переробити другий раз. Ну, а папір, дерево – це те, що екологічно і однозначно буде краще для довкілля. Під час свята щоразу організовують екскурсії Чигиринщиною. Цьогоріч інтриги додають нещодавні дослідження археологів. У Суботові георадари під підлогою Іллінської церкви виявили склеп. На думку фахівців, це може бути поховання гетьмана Хмельницького, яке шукали 300 років. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян. Факти ICTV. Хто шукає, той обов'язково знаходить. Бажаю усім натхнення у ваших починаннях. Дивіться наступні факти о 15:45. Далого дня.